Дорогі друзі, хотів би поділитися з вами одним із віршів книги Біблії, який свого часу для мене став девізом всього мого життя. Це друге послання апостола Павла до Тимофія, 2 розділ, 15 вірш. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Ви знаєте, що для кожного в житті існує якийсь девіз життя, чи ціль життя, чи може якийсь напрямок. І не завжди люди вибирають правильний напрямок або правильну ідею свого життя. Можливо, так само було і в Тимофія, молодого служителя, хлопця, якого Бог покликав на служіння. І його наставник, апостол Павло, навчає, як правильно вибрати пріоритет свого життя. Він дає йому три ідеї, три думки. Перша ціль, або те, на що потрібно зважити в своєму житті, це поставити себе перед Богом гідним. Завжди старатися догодити Богу. Не комусь із людей, не комусь із начальників, не комусь із тих людей, які мають над тобою владу, а догодити саме Богові. Друга ідея – це потрібно працювати бездоганно. Все, що ти робиш в своєму житті, воно повинно бути бездоганним. І Біблія вчить, що ми повинні все робити, як для Господа. Знову, перше – це догодити Богові. І саме працювати бездоганно. Це друга ідея була. І третя ідея. Ти повинен в своєму житті навчати вірно науки правди. Наука правди для нас, для християн, це є святе Слово Боже, книга Біблія. І можливо, хтось скаже, адже це було написано до Тимофія. Він служитель, він проповідник, він пастор. Друзі, дорогі, в наш час ми, як християни, повинні навчати науки правди. Наших дітей, наших дружин, наших чоловіків, наших сусідів, наших знайомих, наших друзів. І апостол Павло зауважує, вірно навчає науки правди. Щоб вірно навчати науки правди, потрібно самому навчатися цієї науки правди. Отже, любі друзі, старайтеся себе поставити перед Богом гідним, працювати бездоганно, навчаючи науки правди. І нехай Господь буде з вами.